Інформаційний підсумок дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Нові експонати для нового музею. Археологи, що здійснюють розкопки у Пересопленці, сьогодні урочисто передали знахідки обласному краєзнавчому музею. Саме на балансі останнього буде знаходитись новозбудований Пересопленський культурно-археологічний центр. Серед артефактів чимало цікавих речей, зокрема булава, яка, припускають, може належати московському князю Юрію Долгорукому. На церемонії передачі знахідок побувала Вікторія Катеринчик. Настільні хрестики, іконки, кисті від озброєння та посуд. Загалом понад 250 артефактів, знайдених при розкопках у Пересопниці, передано до фондів обласного краєзнавчого музею. Археологи розповідають, ці знахідки презентують переважно давньоруський період, а відтак історично цінні. Загалом ці артефакти репрезентують всі періоди існування Пересопниці. Найбільш цікавий – це період 12-го, першої половини 13-го століття. Ну і також пізніший період, власне, який стосується написання Пересопницького Євангелія. Вони складають, в першу чергу, дуже велику історичну цінність, тому що дані артефакти дозволяють створити уявлення про княже місто того часу. Власне, вони складають доволі таки багатий речовий комплекс, показують рівень знаті, яка в той час проживала в княжому місті. І також можна говорити про те, що на Пересопниці існувало навіть власне ювелірне виробництво. Одним із найцінніших артефактів археологи вважають ось цей уламок булави. Його Рівненському краєзнавчому музеї поки що передають тимчасово, адже вже з початку вересня його відправлять до Києва на експертизу. Щоправда, ненадовго. Знайдені при розкопках речі до 29 серпня планують оформити у спеціалізовану експозицію, яку розмістять безпосередньо на місці розкопок. Новозбудований музей першокниги буде підрозділом обласного краєзнавчого музею. Я думаю, що майбутні розкопки, які там будуть проводитись кожного літнього сезону, будуть знаходити і ще інші цікаві речі. Це все зможуть побачити відвідувачі культурно-археологічного центру, які приїдуть або на відкриття, або в майбутньому побачити всі ці речі. Також музейники розповідають, у музеї першокниги планують створити і спеціальний мультимедійний зал, в якому за допомогою оргтехніки проводитимуть презентації існуючих та нових знахідок. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День». До туалету на вулицю. 14-та школа Рівно залишається єдиною в обласному центрі, де школярі змушені користуватися зручностями на подвір'ї. Утім, освітяни сподіваються, що цьогорічне 1 вересня стане останнім, яке басівкутські дітлахи зустрінуть у сторічній будівлі. Кажуть, будівництво нового приміщення нині кипить і до кінця року мають здати першу чергу. Перспективу незведення 14-ї школи цікавилась Оксана Жужельська. У 14-й рівненській школі нині навчаються 200 дітей. Зовні все ніби благополучно, подвір'я чисте, на клумбах цвітуть квіти. Втім, не кожен здогадується, що у частині приміщень під плиткою ще дерев'яні стіни, яким вже за 100 років. Хоча не це найбільше засмучує міських освітян. Єдина школа в місті, яка має надвірний туалет. Це є, мабуть, одною з найважливіших проблем, тому що дітки 6-річного віку таким туалетом навіть і користуватися не вміють. А ось так сьогодні виглядає майбутня 14-та школа Рівного. Вона розрахована на 340 учнів, проте будується вже майже 10 років. Нині усі чорнові роботи на фінішній прямій. Міська влада квітку обіцяє вже до кінця цього року, проте лише в тому випадку, якщо будуть фінансові вливання з обласної казни. Аби добудувати першу чергу, необхідно 9 мільйонів гривень, 3 з яких дає місто, і ще 6 мають надійти в область у вигляді субвенції із держбюджету. Свою частину коштів місто фінансує. Ми профінансували зараз 2 мільйони, ще маємо на меті ще 1 мільйон дати, а урядові розпорядження на цю тему вже підписані. Тому я думаю, що це буде пізніше, десь під кінець року. Така традиція Мінфіну, вони турнують цим бюджетом, тобто я їх розумію. Вони, якщо їм щось десь не вистачає, то вони знімають з таких об'єктів, але поки що все йде так, як потрібно. Тож робота на будівництві вже кипить, поки сприяє погода, одні кладуть бруківку, інші працюють над сучасним стадіоном. В процесі будівництва вже внесли корективи до проектно-кошторисної документації. Зокрема, замінили підлогу та дерев'яні вікна на лінолеум та пластик. Освітяни переконані, коли школу добудують, це буде найкращий навчальний заклад у місті. Буде вирізнятися начинням, тобто сучасним матеріально-технічним обладнанням, кабінетів, фізики, хімії, інформатики. Сучасний буде спортзал, зимова оранжерея, кухня оснащена сучасним обладнанням. Тобто зрозуміло, що по матеріально-технічному забезпеченню вона буде на сьогодні найкраща.
Щоправда, поки що мова йде про завершення першої черги будівництва. До неї не входить крило для початкових класів. Його добудують вже в наступному році. Крім того, дещо пізніше чиновники визначаться і зі статусом навчального закладу. Можливо, це буде НВК чи ліцей. Поки що ж учні 14-ї школи на перший дзвоник зберуться, як і раніше, на подвір'ї старої, столітньої і ще поки просто школи. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Останки невідомого солдата Червоної армії у себе у дворі знайшов житель села Тараканів, що у Дубенському районі. Як з'ясувалося, тіло червоноармійця пролежало під землею 70 років. Місцеві пригадують, як у перші дні війни німецький танк обстріляв радянський легковик. Під час обстрілу тоді загинув лейтенант. Встановити його прізвище нині неможливо, твердять фахівці. Усе, на що спроможні сучасники, так це перепоховати воїна з почестями. Відомін війни у репортажі Світлани Федик. Майструючи водопровід, житель села Тараканів Микола Кухлевський несподівано натрапив на останки людини. Взяли, розкопали тихенько, бачимо легенько так. Як вже докупалися, бачимо, що шкілет. Ну, як вже таке, то подзвонив в міліцію, виїхала група. Тут потихеньку стали вже розкопувати його. Скелет людини був закопаний зовсім не глибоко, біля 40 сантиметрів до поверхні землі. Як вдалося з'ясувати, останки належали воїну Червоної армії. Був воротничок, в воротничку була пластмаса. Пластмасова такий, ну, воротничок, на них чіплялися, погонів не було, коли починалася війна, не було погонів, а були ці, ну, петліці такі. І був квадратик такий один знайшли ми теж, що означає «младший лейтенант». За результатами судово-медичної експертизи помер військовий у віці 18-20 років у перші дні війни. Микола Кухлевський пригадує, колись батько розповідав йому про двох солдатів, які загинули в їхньому селі 1941 року. Вони їхали в сторону Львова і потрапили під обстріл німецького танка. Машина перевернулася, а солдати кинулися навтьоки. Одного тут застрелили, а другий, де був польський лагер, там у нас поляки асфальт рубили, клепали, бурок били. То того ми не знаємо як. А тут якраз, ну, вже німці, то зразу коні запрягли і вже треба втікати, не було коли його тут, що робити з ним. Через 3 тижні люди повернулися до села і поховали тіло загиблого. Господарі оселі не підозрювали, що захоронений воїн лежить біля самої хати. Батько казав, що, каже, десь від черешні 6 метрів, і так він там лежить на полі в нас. Знайденого воїна урочисто перепоховали на Дубенському військовому кладовищі. Дивлячись на цей гроб, думаю собі, скільки ще таких молодих людей, які в перші дні загинули від німецьких куль, лежать в землі, яких ще, і ми їх не знаємо, де вони. Але їх є ще дуже багато. Світлана Федик, Мирослав Демчик, з Дубна для інформаційної програми «День». Телеканал РТБ та Радіо Край розпочинають цикл сюжетів, присвячених 20-річчю незалежності України «Право на самовизначення». Перша наша історія присвячена полку зв'язку, розташованому у Рівному. Ця частина стала першою у молодій державі, що прийняла присягу на вірність народу України. Як усе було? Спогади очевидців збирав Іван Марчук. Це контрольно-пропускний пункт полку зв'язку, який серед усіх військових формувань при становленні незалежності першим прийняв присягу на вірність українському народові. Тоді ним керував вірменин за національністю, азербайджанець за місцем народження, але українець в серці – полковник Вілен Мартиросян. Були моменти, коли вже не хотіли багато країн світу, щоб Україна була незалежною. Для этой цели необходимо было, чтобы кто-то принял первую присягу, чтобы начинать процедуру принятия присяги. І полк я прийняв на себе відповідальність. 2 грудня 91-го зв'язківці, незважаючи на заборону вищого армійського керівництва, ось на цьому плацу все ж склали українську присягу. А вже через 3 тижні, 23 грудня, щоб про них почули усі, зв'язківці повторили усе це ось тут, на центральній площі Рівного. Поздравляю вас началом прийняття воєнної присяги на вірне служіння народу України! Ура! Ура! Ура!
Після трикратного «Ура» полковник Мартиросян подав приклад і першим зачитав текст присяги. Хоча виходило у нього це ламаною українською, але все ж впевненість у тому, що він говорить, відчувалась. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Після цього спочатку військові, а потім і окремі депутати, і прості городяни теж зачитали присягу на вірність Україні. Ми були самі перші, нам було страшнувато. Багатьох, можна сказати, що майже всі нас ще не розуміли, що то таке, коли полк вийшов на Центральну площу Незалежності з портретами Шевченка, з вишитими рушниками. Це було сприйнято навіть скоріше. Якось так трошки вороже. Нас ніхто не заставляв. Дійсно, повірили командиру полка, повірили українському правительству, що дійсно в цій армії буде краще. Вірив у цей полковник Мартиросян. Свій полк, який уже поклявся Україні, він вирішив поставити у приклад іншим військовим, яким потрібен був поштовх до такого ж кроку. Коли узнали уже в Москві, що Мартиросян готовить полк вивезти Київ туди, проти нас було приказано вивезти дві дивізії. Один Новгород-Волинський дивізію, якщо случай чого полк пройде, якщо зупинити, арестувати Мартиросяна і при необхідності приміняти силу. Я коли узнав об этом, я полк построїв і сказав, що со мною пойдуть тільки добровольці. І дав команду шаг вперед. Весь лишній состав зробив шаг вперед. Ніхто не вірить, що таке могло бути, але це було. Іван Мачук, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». Міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне» з поразки розпочав свій виступ на міжнародному турнірі у Львові. У матчі відкритті змагань рівняни програли чемпіону Грузії команді «Іберія Стар» з рахунком 3-6. Варто зазначити, що більшість гравців грузинського клубу – це бразильці. Наступний матч на турнірі рівняни проведуть проти бронзового призера чемпіонату Польщі команди «Рекорд» з міста Більськобяла. А збірна України з гри ГО повернулася з чемпіонату Європи, що завершився у Франції. З чотирьох членів команди троє – представники рівненської школи. Це Артем Качановський, Богдан Жураковський та Андрій Кравець. Наші майстри цієї древньої японської гри гідно представили країну та місто на міжнародній арені, здобувши командну бронзу. З подробицями Вікторія Бондар. Майже 1000 учасників із 30 країн світу зібрав цьогоріч на Європейський ГО-конгрес. Україну на ньому представляли 4 гравці, троє з яких – рівняни. До цього протягом 6 місяців учасники змагалися віртуально, за екранами моніторів. А потім переможці зустрілися за реальними ігровими дошками в французькому місті Бордо. Так, у фіналі командного чемпіонату Європи, що відбувався в рамках конгресу, українці посіли 3 місце. Була дуже цікава і рівна боротьба. І хто буде лідером, було навіть до останнього туру, можна сказати, що невідомо. А в деякій мірі лідерували росіяни, румуни досить гарні результати показували, ну і ми від них не відставали. Тому змагання завершилось тим, що найбільшу кількість очок набрали росіяни, і вони здобули перше місце. А ось друге, третє місце у нас поділились з румунами. Тому що ми набрали однакову кількість очок, але єдине, за одним із коефіцієнтів румуни нас вийшли, тому в них друге, в нас третє. Разом з командними змаганнями проводилися індивідуальні. Честь країни у фіналі захищав вихованець школи інтелектуальних ігор Рівненського палацу дітей та молоді Артем Качановський. Він посів 3 місце. Грою ГО він займається 10 років. Розповідає, свій спортивний шлях розпочинав разом з батьком. Починали вчити гру ми разом. Ну, тато дуже допоміг мені на перших порах. Ну і, звичайно, тренер мій Віктор Володимирович Шевчук, який зараз керівник нашої школи. Тренер Віктор Шевчук вже більше понад 20 років розвиває інтелектуальні ігри, і в тому числі ГО у Рівному. Результатами своїх випускників пишається. В майбутньому надіється виховати абсолютних чемпіонів світу. То, що вони вийшли в фінал, це вже дуже добре, і ми розраховували на результативну гру. Так що цілком пристойна гра. Поїздку у Францію спортсмени здійснювали за свій кошт, тому половину свого грошового призу вони відклали на наступні змагання. Вікторія Бондар, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
13-те командне місце посіла збірна Рівненської області на молодіжному чемпіонаті України з легкої атлетики. Змагання у залежності від видів проходили у Вінниці та Києві. Медалі у нас здобули штовхальники ядра Віталій Пархомець та Юрій Симоненко, відповідно, срібну та бронзову. Крім цього, друге місце у бігу на 400 метрів з бар'єрами у активі Олени Колесніченко. І на цьому я ставлю крапку. Наступний інформаційний випуск стартує о 21-й годині. Про що у ньому йтиметься далі коротко. Нові експонати для нового музею. Волинські археологи, що здійснюють розкопки у Пересопниці, сьогодні урочисто передали знахідки обласному краєзнавчому музею. Школа з туалетом на вулиці. Мешканці Басівкута вже 10 років чекають на новий навчальний заклад. Нині у жителів цього рівненського мікрорайону з'явилася надія. Рештки невідомого солдата Червоної армії у себе в дворі знайшов житель села Тараканів. Тіло червоноармійця пролежало під землею 70 років. Право на самовизначення. Радіо «Край» та телеканал РТБ розпочинають цикл сюжетів, присвячених 20-річчю незалежності України. Історія перша. Прийняття присяги полком Мартиросяна. Троє рівнян у складі збірної України взяли участь у чемпіонаті Європи з гри «Го». На цьому все. Не забувайте заходити на сайт телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.